Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 7 травня, 8 година, і ми продовжуємо розповідати про події в нашій області. Багатодітні родини Покровська Донецької області отримали подарунки від поліціянтів Хмельниччини. Іграшки, книжки, одяг та продукти трьом покровським родинам, що опинилися в скруті, передав начальник ювенальної превенції Нацполіції Хмельницької області Сергій Цимбалюк разом зі своїми донецькими колегами. Як повідомила прес-секретар обласного поліцейського відомства Інна Глега, хмельницькі правоохоронці вже не вперше привозять допомогу для жителів прифронтової Донеччини. У трьох родинах, яких навідали цього разу, виховується 10 неповнолітніх дітей. Ніч минула без резонансних та надзвичайних подій, повідомляє прес-служба патрульної поліції області. У патрульних було 60 викликів. Основні порушення – розпивання алкоголю в заборонених місцях та порушення тиші. Патрульні виявили 4 нетверезих водіїв, але минулося без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні зафіксували також понад 20 порушень правил дорожнього руху. Більшість – проїзд на червоне світло та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. І за добу в обласному центрі народилося 3 хлопчики. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша вага малюка – 2 кілограми 700 грамів. А за вихідні народилося 6 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. До півсотні прихильників йоги зібралося в неділю зранку на міському пляжі у Хмельницькому. Другий тиждень поспіль тут відбувається заняття «Просто неба». Їх проводить інструктор Ігор Прощинський, який практикує індійську гімнастику більше 10 років. Він розповів, гроші за заняття не бере, натомість кожен з учасників за бажанням може пожертвувати певну суму. За зібрані гроші дітям з малозабезпечених родин куплять одяг та іграшки. Більше про все розповість моя колега Ольга Нісміянова. Вміщайте вес тіла в сторону рук, удаліть таз назад, за вдохом витягніть вперед, оцініть нас. Так на міському пляжі розпочинається заняття з йоги «Просто неба». Охочих пізнати східну практику до півсотні. Асани демонструє інструктор Ігор Площинський. Він радить починати заняття з йоги із тілесної практики. Замітно на путі, на моєму путі йоги. Я помітив, що йога стає не лише популярною та модною серед пересічних людей, але й цікавить спеціалістів з різних сфер – медицини, психології, спорту. Через що йога набуває академічності, виокремлюється в певну дисципліну, адаптовану під європейця. Під западного чоловіка. Йога для нас – це ще один спосіб розвинути своє тіло, свій розум і дух. Це якби дуже класне поєднання духовності і фізичної якоїсь активності. Нам вона дуже підходить. Ми любимо, коли тягнуться сухожилля, зв'язочки, м'язи, коли ти ще очищаєш свій розум, медитуєш водночас. Цікаво, що йога для різних людей по-різному їх розвиває. Наприклад, комусь більше даються розтяжки, а в когось краще виходять силові асани. І для кожної людини, мені здається, вона буде в будь-якому випадку корисною, тому що вона впливає на всі м'язи, на всі частини тіла і допомагає людині розвиватися. Кожен з учасників занять «Просто неба» пожертвував певну суму. За ці гроші будуть куплені одяг та іграшки для дітей, чиї батьки через матеріальну скруту не можуть собі цього дозволити. Заняття з йоги на пляжі цьогоріч – друге. Подібні проводитимуть щонеділі до кінця вересня. За умови гарної погоди. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. У Хмельницькому відбувся 3-й відкритий Кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. На змагання, що відбувалися в Палаці творчості дітей та юнацтва, приїхали понад 70 спортсменів. Сюжет про це вже готує моя колега Ольга Нісміянова на наш наступний випуск, який вийде в ефір через півгодини. А ми на цьому з вами прощаємося. До зустрічі!